Добрий день, шановні пані та панове, дорогі друзі. Ми дуже раді вітати вас у цій затишній, гостинній залі Всесвітнього клубу одеситів на концерті уславленого колективу Одеської обласної філармонії імені лауреатів міжнародних конкурсів і фестивалів ансамблю солістів «Ренесанс». Художнім керівником ансамблю вже протягом декількох років є лауреат міжнародних конкурсів, заслужений діяч естрадного мистецтва України Аглая Поліхроніді, концертмейстером колективу є лауреат міжнародних конкурсів Андрій Малініч. На жаль, за 9 місяців повномасштабного вторгнення ворога в Україну в нас склалася сумна традиція розпочинати кожний концерт без винятку з хвилини мовчання. Адже за цей час ця жахлива війна забрала вже життя сотень людей і простих мирних мешканців, і хоробрих захисників України. Тож, прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих у цій страшній війні хвилиною мовчання. Дякую, прошу всіх сідати по сторінкам улюбленим і відомих кінофільмах. Верніше, запрошую вас згадати чудову музику, пісні, мелодії і саундтреки, що стали невід'ємною частиною багатьох кіношедеврів. Як відомо, музика, що звучить в кіно, має особливу функцію. Вона повинна посилювати емоційне сприйняття подій, вона має виконувати в певній мірі роль коментатора того, що відбувається на екрані. Вона може характеризувати епоху, або динамізувати дію, або ж навпаки, знижувати гостроту напруги. Часто вважають, що успіх картини на 70% залежить саме від музики, яка звучить у фільмі. І це абсолютна правда. Тож не дивно, що багато відомих композиторів зверталися до кіномузики і створювали прекрасні саундтреки та мелодії. Сьогодні дійсно наш концерт подарує дуже багато прекрасних мелодій, пісень із улюблених кінофільмів. А розпочнемо ми з містичної історії про привида опери, що розказана була неймовірної краси музикою великого композитора Ендрю Ллойда Уебера. He said to me in dreams, he read their voices.
Please.
Ever dies this challenge,
Гаррі Поттера Джоан Роулінг, а особливо її багаточастинна екранізація. Композитору Джону Вільямсу вдалося створити не тільки неймовірної краси саундтрек, який зачаровує з перших же хвилин слухання, але і ще дуже-дуже багато прекрасної музики, яка проходить протягом всього фільму. І ось зараз ми пропонуємо вашій увазі хор учнів Хогвартсу, або як його ще називають, хор жаб. Oh.
смішні, коханки. Жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам гітарка, нам веселий дуже і очі лад. Thank you.
звичайно, існує ще дуже-дуже багато прекрасних пісень, як я вже казала, які просто неможливо осягнути в одній програмі. Але сьогодні, коли нашу рідну, квітучу Україну прийшла війна, ми просто не можемо, щоб в будь-якій програмі не звучала українська музика. Адже сьогодні українські пісні, українські авторські твори, класична академічна українська музика виконується по всьому світу. І, звичайно ж, вона буде виконуватися і в наших програмах. Нам від пращурів залишилася багата скарбниця народних пісень, народного мелосу та, звичайно ж, прекрасна співуча мова. Українська пісня живе з давніх часів, і, як кажуть у народі, що українець співає цілий рік і цілий вік. Українська музика багата на різні жанри, на різні характери та образи. І ось зараз ми поринемо у український, так би мовити, фольклор і послухаємо декілька творів української музики. І одна з найвідоміших, найулюбленіших пісень пролунає зараз для вас. Жартівлива пісня, яку я навіть не буду представляти. Сам зазначав, що він, перш ніж створити цю
це перекладення він прослухав більше 20 обробок цієї пісні і створив свою унікальну і неповторну. Я думаю, ви гідно це оцінили. Звичайно, українська пісня живе і у 21 столітті. І сьогодні з'являється дуже багато сучасних авторських українських пісень. І ось зараз ми послухаємо прекрасну пісню, яка називається «Україна, це ти», автором якої є Тіна Карен. «Україно моя співуча, ніжна мене, колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна, у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря, Україно моя казкова, наше серце для тебе співа». Моя батьківщина, лебеді, лебеді, Сергій Чабан.
Інна Запорожець. Костянтин Величко. Аліна Коваль. Більшості творів програми Андрій Малініч. І, звичайно ж, солістка та художній керівник ансамблю солістів «Ренесанс», лауреат міжнародних конкурсів, заслужений діяч естрадного мистецтва України Аглая Поліхронівна. Лекторка, музиковед нашей программы Эльвира Паламарчук. Наша концертна програма добігає свого кінця, але наші прекрасні неперевершені солісти підготували для вас ще один невеликий музичний подарунок. Тож просім вас. Дякуємо вам за ваші щирі аплодисменти. Спасибо. Браво! Спасибо.